Її звуть Тіні, а це Міні. Тіні люблять Міні. Дістали з пачки і просто з'їли. Сосиски Міні від Бащинського. Ванера керування система доволі проста. Це вона побудована на страху. Бути вбитим своїм ж. І цей страх він доволі великий. Дивіться, от під Солідаром, да, і під Бахмутом. Ванерці діють восьмерками, шестерками. Головна їхня задача – поцепити ленточку, куди вони мають дійти за певний, там, ну, так би мовити, маяк. Куди дійти мають наступні і потім так. Виживуть, вони не виживуть, ленточку треба поцепити. А вже потім вони оцим м'ясом, знаєш, пробивають дорогу, де вони типу, пройти можуть. Потім вони починають якісь операції проводити військові. Але скільки вони перед цим покладуть, це ж ну, нікому не відомо.